Печерський суд почав оголошувати обвинувачувальний вирок Олексію Пукачу. Загалом зачитали третину зі 150 сторінок документа. Представники Мирослава Гонгадзе обурені. Кажуть, під гриф «секретно» потрапили не лише матеріали справи, а й прізвище Олексія Пукача, Георгія Гонгадзе, Юрія Кравченка та сам факт вбивства журналіста. Адвокат Валентина Телеченко припускає, що зачитування вироку розтягнеться щонайменше на 2 дні. Крім того, вона продовжує наголошувати на порушеннях, до яких вдається суд. До матеріалів справи кілька разів було приєднано заяву близьких родичів Кравченка, які наполягають на закінченні досудового слідства. І суд брутально порушив права, почавши судове слідство, в тому числі і це стосується обвинувачення Кравченка.